Я ненавиджу сплачувати комуналку. Настільки, що мені легше переплатити, ніж з'ясовувати, скільки, за що і чому мені нарахували. Так було, доки я не з'ясувала, що у Кропивницькому ціни на комунальні послуги чи не найвищі. Ось подивіться, ми на другому місці після Дніпра. І тут я зрозуміла, що моя необізнаність дорогувато мені обходиться. Тому сьогодні ми розберемося, звідки беруться цифри в платіжках і як на це ми можемо вплинути. Мене звуть Дарина Романська і це ток-шоу «Просто непросто». Видання «Ліга Бізнес» порахувало умовну вартість комунальних послуг в обласних центрах України. Підраховували, орієнтуючись на затверджені Кабінету міністрів, середні норми споживання, коли у споживача відсутні лічильники. Відповідно цих норм, одній людині в сім'ї на місяць необхідно понад 3 куби газу і 70 кВт-годин електроенергії, 2 кубометри холодної води, 1,6 куба гарячої, 3,6 кубометра водовідведення. Якщо в квартирі прописані ще люди, додається ще 30 кВт годин електроенергії на кожного додаткового члена сім'ї. Умовний розрахунок вартості комунальних послуг проводився для однієї сім'ї з 3 осіб, яка проживає у квартирі на 50 квадратів. У квартирі є всі зручності, єдиний мінус – відсутні лічильники. Реальні цифри, напевне, відрізняються від результатів дослідження, оскільки у багатьох домогосподарствах завдяки лічильникам індивідуальне споживання. Тим не менш, за результатами підрахунків, Кропивницький виявився одним з найдорожчих для проживання. При зазначених умовах комунальні витрати обійдуться майже у 3380 гривень. І це при тому, що до підрахунків не увійшли гаряча вода та утримання будинків. Отже, сьогодні обговорюємо ситуацію на комунальному ринку, і, власне, для цього у нас сьогодні в студії унікальний склад експертів. Ну, просто тобі вогонь, вода та мідні труби. Жартую, насправді, тепло, вода, газ та електроенергія. Панове, зібрати вас за одним столом – це досить рідкісний випадок у нас в студії, тому вдячні вам за те, що знайшли час. І перше запитання таке. Хто у вашій родині сплачує комуналку? І, власне, яка реакція зазвичай на цифри в платіжках? Пане Романе, почнемо з вас. В нашій родині комунальні послуги сплачую я. Звичайна реакція нормальна на платіжки. Як кожний пересічний громадянин, як кожний абонент наш, чи споживач електрики, чи газу, чи тепла, хотілося б платити менше, звичайно. От. Але як керівник комунального підприємства, я розумію, з чого формуються ці всі витрати, звідки береться цей тариф, і я реагую на це нормально і плачу. Тобто ви не обурюєтеся, не сваритеся на те, що надходить, не дивуєтеся? Завжди таке було життя. Цікаво це запитати таке у комунальників. Таке життя, так. Добре, йдемо далі. Скажіть, будь ласка, Олеже, як ви реагуєте? Аналогічно, в плані, хто сплачує, аналогічно от з колегою. Єдине, що, ну, возмущатися не возмущаюсь, тому що точно так же розуміють, куди все береться. Єдине, що за всіми хожу, світ виключаю і газ прикручую, коли теплее. От, чим займаюся. Відповідальне споживання. Добре. Сергію, скажіть, будь ласка, як у вас? Це теж моя компетенція сплачувати платіжки. І найскладніше це обійти всі лічильники і перевірити, які показники. Але сплатити це дуже просто. За допомогою інтернет-банкінгу це не займає багато часу. Тобто ви також спокійно реагуєте на цифри в платіжках і нікого нічого не обурює. Ну, добре, поговоримо сьогодні. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як відбувається у вас в родині? Хто? Ну, я, мабуть, порушу, як кажуть, цю традицію, яку започаткували мої колеги, які кажуть, що вони саме сплачують. У мене уповноваженою особою для здійснення цих операцій є моя дружина, яка досить прискіпливо все вивчає, досліджує, аналізує, переправляє і потім формує платіжки і сплачує в режимі онлайн це все. Оце також цікаво. Розуміючи і усвідомлюючи про те, що, як сказали мої колеги, це об'єктивність, на жаль, це така реальність, і можемо всі, як ті ж самі громадяни, сперечатися або бути невдоволеними послугами, наприклад, вартістю послуг один одного. Ну, ми тут керівники тих підприємств, які зараз є предметом, так скажемо, шаленого обговорення. Але, на жаль, ми діємо в рамках тих нормативів, які встановлює кожна організація. Тому смиренно і безропотно, як кажуть, сплачуємо. Я чекала, доки хтось із вас скаже, що це робите не ви, а хтось із домашніх, бо чи є така ситуація, коли приходить до вас, наприклад, дружина, кладає платіжки, от поясни мені, звідки воно взялося? І у вашому випадку це ж явно не про кількість спожитого, а про те, як воно взагалі формується.
Бувають такі у вас? Живучи до заступлення на посаду директора комунального підприємства теплоенергетики в місті Києві і сплачуючи, перебуваючи фактично і живучи в Києві, але ж утримували нашу трьохкімнатну квартиру тут, в Кіровограді, Кропивницькому, вибачаюсь. То, звичайно, в мене виникали питання, в тому числі, а чому так? Але коли вже я на власній шкурі, за такий не дуже гарний, може, вислів, відчув і зрозумів, з чого складається та ж сама вартість послуг з теплопостачання, те, що зразу мені стало зрозумілим. Ну, а потім вже, спілкуючись зі своїми колегами, я розумію, що вони теж не від гарного і ситого життя вимушені формувати ті платіжки з тими розцінками, які на сьогоднішній день є. Зрозуміло, дякую вам за такий товариський формат обговорення, але тепер повернемось, власне, до дослідження, про яке ми говорили в початку програми. Як можна пояснити, чому ми у Кропивницькому платимо чи не найбільше в Україні за комунальні послуги? Особливо враховуючи статистику, яку нещодавно публікував екс-міністр економіки Тимофій Милованов щодо зарплати у Кропивницькому, а вони, нагадаю, у нас чи не найменші. А комуналка найбільша. Як воно так виходить? Романе, розкажіть мені. Я розумію, що на пальцях це не поясниш, але давайте спробуємо. Я розумію, чому ви питаєте мене, тому що якраз тариф на воду, він відрізняється від інших обласних центрів. І справа в тому, що тарифи формуються по стандартних принципах економіки. І основний фактор формування тарифів, чинник, суть самої постанови – це витрати, поділені на реалізацію. І наше комунальне підприємство якраз є в таких умовах, що в нас надзвичайно великі витрати, і порівняно з іншими обласними центрами досить невелика реалізація. От для прикладу, якщо ми візьмемо сусідів наших, місто Черкаси стоїть на Дніпрі, воду бере з Дніпра, реалізацію проводить обласному центру, одні очисні споруди каналізації, відповідно, в них тариф набагато менший, ніж в ОКВП Дніпро Кіровоград. Тому що ми воду беремо з Дніпра, очищаємо, перекачуємо до міста Кропивницького, по дорозі роздаємо ще населеним пунктам Олександрія-Знам'янка, які є невеликими населеними центрами, населеними пунктами, але інфраструктура в нас розгалужена, і витрати поділені якраз на реалізацію дають такий тариф, як получається. Це особливості, ну, скажімо так, технологічно-територіальні. Угу. Ви мене трошки випередили насправді, але все ж, ми ще повернемося до обговорення того, що у нас вода найдорожча. Скажіть, будь ласка, стосовно того, що в цілому комуналка у нас також одна з найдорожчих, окрім води, наприклад, що ви скажете, ваше бачення? Ну, по електроенергії так? Ситуація на самом деле намного проще, для населення, по крайней мере, потому что тариф для населення, он єдиний по всій Україні. Поэтому в Кропивницком или в Кировоградской области он не может быть выше или ниже, чем там, в Днепропетровской, в Черкасской или в городе Киеве. Он одинаковый. Если смотреть вообще вот сам вот этот экономический тариф, да, экономически обоснованный, как его называют, то можно там говорить, но это будет больше касаться для предприятий, для бизнеса, для юридического сектора. То есть тариф там уже формульно формируется. Для населения он одинаковый. 90 копеек до 100 кВт, там, гривна 68 после 100 кВт. Все. Все остальное население, в принципе, не касается. Чи є щось додати з вашої сторони? Можливо, у нас немає як такового тарифу, а те питання, яке визвало дуже багато незручностей усіх мешканців, усіх абонентів Кіровоградської області, це питання того, що з'явились дві платіжки. Ми, можливо, ще поговоримо про природу цього. Але також є в нас тариф, який був також економічно обґрунтований, він був затверджений НКРЕ, і він буде змінюватися з певним часом. Але там є дуже величезна доля економічної складової в цьому тарифі. Там прораховано, що ми маємо робити для того, щоб все працювало на гарному рівні. Олександре, додасте щось? У мене теж довго і багато детально про що можна говорити, тому що я також, як і мій колега Роман Юрійович, і його підприємство очолюю на ним, маємо один із найвищих тарифів за наші послуги. Базовий тариф у нас 55 гривень 70 копійок. І це один із найвищих також по Україні. Причини, які зумовили такі
дуже зависокий тариф. Ну, для порівняння, базовий тариф в місті Києві 38 гривень, здається, 70 копійок. Що ми маємо? Чому ми такі маємо тариф, який стає предметом, починаючи від проклять, і тихого, і нетихого збурення людей, які, отримуючи платіжки, нам висловлюють. Це те, що сказав Роман Ігорович, це співвідношення затрат і споживання і відпуску наших послуг. Так от, на сьогоднішній день місто Кропивницький і система централізованого теплопостачання, вона в лапках, в сумних лапках, вона унікальна по Україні. Тому що ми на сьогоднішній день маємо залишок абонентської бази 25% від тих споживачів, на які були розраховані ті виробничі потужності, які виробляють, транспортують теплову енергію. Для такими цифрами, щоб ви розуміли, це зараз в експлуатації, раніше було більше, зараз в зв'язку з зменшенням кількості абонентів, на сьогоднішній день в роботі у нас 23 об'єкти теплогенеруючих об'єкти. Це безпосередньо ТЕЦ і 22 котельні різної потужності. Загальна протяжність трубопроводів, по яким ми подаємо теплоносій нашим абонентам, якщо в однотрубному, то це 330 кілометрів, а в двотрубному обчисленні це 165 кілометрів. Кількість теплоносія незмінна знаходиться в той об'єм. Десятки тисяч кубічних метрів теплоносія знаходиться в цих мережах. Для того, щоб прокачати цей теплоносій на таку відстань, потрібно затратити, і тут ці закони теж незмінні, певну кількість електричної енергії, яку потрібно затратити. Згідно розстановки штатного персоналу, на кожному об'єкті має бути стільки-то працівників. І ось таким чином формуються і багато з інших чинників, але формуються так звані постійні виробничі витрати. Вони величезні. Але оплачує цей об'єм затрат виключно лише 25%. Це я завжди, так, для тих, хто не розуміється на тонкощах економіки, я завжди так привожу такий людям приклад. Для того, щоб попити чаю, ми набрали 200-літрову діжку води, нагріли, взяли лише там 25 порцій, вся інша вода марно була нагріта. Угу. І потім, як кажуть, ми на це затратили газ, ми на це затратили електричну енергію, ми купили у нашого колеги, як кажуть, воду, теж одну із недешевих. Але фактично за цей час, за цей чай, образно кажучи, розрахувалося лише 25%. Все інше – то марні витрати, але вони в мене меншими бути не можуть. І оце формує нашу постійну, на жаль, збитковість результатів нашої фінансово-господарської діяльності. Я вам вдячна за те, що ви от спочатку загально так окреслили проблематику, тому що в цьому дослідженні, до якого ми апелюємо постійно, мова йде про комуналку загалом. А от тепер можемо вже точково обговорювати. Так, звісно ж, я почну з води. Тому що, окрім того, що вона одна з найдорожчих в Україні, у лютому було чергове підвищення, і з цього приводу навіть була серія протестів. Тобто, я знаю, що, зокрема, пікетували облраду, приїжджали навіть зі Світловодська. І експерти прогнозують, що той тариф, який є зараз, 36 гривень 66 копійок, це ще не остаточна ціна. Тобто, чи очікувати найближчим часом чергове подорожчання? І... Ну, я хочу сказати, що цього року якраз на радість нам, на, можливо, на незадоволення абонентів, експертів, тих громадян, які приїжджали пікетувати, Національна комісія встановила тариф вчасно, на початку року. Тому що попередні роки Національна комісія Дніпро-Кіровоград завжди встановлювала тариф в травні-червні, внаслідок чого ми несли збитки, потім ми коригували тариф. Якщо пам'ятаєте, в 2019 році Нацкомісія нам встановила тариф в червні, а потім в жовтні місяці ще його коригувала. От. В цьому році тариф встановлений практично вчасно, 4 лютого. І почав діяти він з 5 лютого. І в 2020 році ми не передбачаємо коригування тарифу, якихось змін по тарифу. Але, як говорить постанова Нацкомісії, як говорить законодавство, як говорять реалії життя та економіка,
Ми будемо розраховувати тариф на 2021 рік, ми будемо його подавати до Національної комісії, національний регулятор буде його перевіряти. Ну, який буде тариф в 2021 році, покажуть ті реалії економіки, які вони будуть в кінці 2020 року. Зараз його спрогнозувати неможливо. Зрозуміло. І ви вже сьогодні тут апелювали до такого нюансу. Ви називаєте зменшення обсягів реалізації як одна з причин підняття тарифів. Тобто, от зменшення обсягів реалізації, що враховані у чинних тарифах, вони впливають на те, що ми бачимо у платіжках в результаті. Як це може бути? Ну, тобто, якщо я економно користуюся водою, до прикладу, то тим самим я, типу, збільшую собі тариф? Ну, дивіться, от я правильно говорив, Олександр Семенович, є постійні затрати. Угу. Постійні затрати – це витрати на підйом води, витрати на її очистку, витрати на її транспортування. Це персонал, який знаходиться на тих всіх об'єктах, які обслуговують інфраструктуру, це їхня зарплата. Це амортизація основних засобів, це інші постійні затрати, це аварійні бригади, які ліквідують аварійні ситуації на мережах, тому що протяжність мереж тисячі кілометрів і все одно на них стаються аварійні ситуації. І ці постійні затрати, вони є, ну, ми за останні роки старались їх максимально мінімізувати після об'єднання. От. І зараз вони є сталі. І чим менше населення, правильно ви говорите, споживає води, тим менший обсяг реалізації. А якщо обсяг реалізації менший, то проста економіка говорить, витрати поділити на обсяг реалізації, отримуємо тариф. Чим менше буде споживання населенням води і підприємствами, іншими споживачами, при постійних затратах, при незмінних умовах ринку і економіки, тим вищим буде тариф. Чи є сенс економити? Звичайно, для того, хто економить, сенс є, тому що споживши 4 метри кубічних замість 5, ви заплатите за 4 метри кубічних. Ага, добре. Перекажу обов'язково мамі, тому що вона в мене майстер економного споживання водою. Це був такий ліричний відступ. Олеже, хотілося б перейти до тематики електроенергії, скажімо так. Наявна ціна, та, яка є зараз, вона більш стабільна є, вона тримається протягом 3 років. Але зараз все частіше з'являється інформація і у ЗМІ, і експерти це обговорюють, що все-таки підвищення неминуче. Чого очікувати і коли? Ну, смотрите, по поводу коли, тяжело сказать, потому что этот вопрос решается государством, и они устанавливают тариф. Кабмин, западаням, НКР, Национальной комиссии и так далее. По поводу неминучести, давайте посмотрим порядок цифр. На сегодня тариф, ну, возьмем свыше 100 киловатт, даже, да, самую большую цифру, это 1.68 гривна. Тариф на электроэнергию, если взять вот его в общем, то он формируется из нескольких составляющих, большая часть из которых это затраты магистральных сетей, то есть высоковольтные линии, предприятия, которые занимаются именно передачей по высоковольтным сетям. Второе – это затраты оператора системы распределения. В нашем случае, в случае Кировоградской области, это Кировоградоблэнерго. По другим областям это другие облэнерго, другие операторы системы распределения, владельцы сетей. Третье – это затраты, это стоимость покупки электроэнергии на самом рынке оптовом, где все покупают эту электроэнергию. В общей сложности, если все эти затраты сложить, то с НДСом это получается 2 гривны почти 90 копеек, там 88, почти 90 копеек. Это не считая затрат поставщика, да, то есть затрат нашей компании, которые там они небольшие, но тем не менее тоже определенные затраты есть. Вот только затраты на техническую передачу и на покупку на рынке оптовом 2 гривны 90 копеек. При этом тариф населения, да, тот свыше 100 киловатт, 1.68 гривна, да, до там, 90 копеек. Будет ли подниматься? Скорее всего, наверное, да. Потому что в конце года уже и министерство, и национальная комиссия запрашивали различные данные, и в новостях проходила эта информация. И исходя из того, что запрашивали государственные органы, то есть идеи повысить тариф именно для потребления свыше 500 кВт-часов. Угу. Как в финале что будет, посмотрим.
Ось це розділення на постачальну і обслуговуючу компанію, тобто ринок електроенергії. Це він впливає на майбутнє підвищення? Ну, тобто, чи і він також, я так розумію, чи в першу чергу, чи лише він? Ну, где-то да. Раньше цена формировалась тоже похоже, но все-таки это было в общем котле. И сегодня каждое предприятие, предприятий операторов, их количество увеличилось. У каждого есть свои затраты, экономически обоснованные, и эти затраты нужно покрывать. То есть частично да. На рынке, вот на том рынке, о котором мы говорим, оптовом, тоже есть определенная конкуренция. Цена формируется каждый час. Она прыгает, она может быть ниже, она может быть выше. То есть то, что я говорил, это в среднем получается. Ну, частично да, частично да. Частично государство дотирует цену, вернее, вот, население в плане цены за электроэнергию дотирует очень давно. Поэтому и постоянно она рассказывает о том, что необходимо уходить с этой дотации, потому что все это перекладывается на юридический сектор, на те товары и услуги, которые мы покупаем в магазине и так далее, и так далее. Поэтому для того, чтобы снизить, повлиять как-то и на цены, в том числе и на цены для бизнеса, вот есть идея сравнять, выровнять цены населения и юридического сектора. Спасибі. Сергію, стосовно тарифу на газ, ось вже, власне, котрий місяць ми спостерігаємо зворотню динаміку. Ну, тобто, хоч потроху, поступово, помало, але ціна падає. Чи надовго? Ну, ціна на газ – це загальносвітова тенденція, і я б не взявся прогнозувати, якою вона буде до кінця цього року і в наступному році. Це буде біржова ціна, це буде вільна ціна, це ринкова ціна. І на це багато є причин, які впливають. Але поки вона дешевша, це зменшує навантаження для користувачів, тому нехай цей процес і далі буде в цій тенденції. Ми також так думаємо, я маю на увазі споживачі, але ще хочу уточнити стосовно розподілення. Ви також розділилися на генеруючі і постачальні компанії, і, власне, з січня у нас є дві платіжки, про які ми вже сьогодні згадували. Що дають ці дві платіжки, окрім незручності? Я просто не люблю платіжки, тому... Ну, тоді вам додала ще одна платіжка для незручності. Іменно. Але ми не генеруюча, ми обслуговуюча компанія, яка утримує всі ці мережі. Що це дало? Ну, давайте вам розкажу про ті плюси, які є, які потрібно просто розуміти. Зараз ми розділяємо кошти, які люди сплачують. Ці кошти є кожного місяця однаковими. Це 1/12 від загального обсягу замовленої потужності на рік. Користь в цьому є в тому, що в першу чергу знімається те величезне навантаження протягом опалювального сезону, коли до ціни на газ додавалась ціна за розподіл, яка завжди була в платіжках, і вона була в еквівалента тому обсягу спожитого газу протягом опалювального сезону. Умовно кажучи, якщо абонент споживає 500 або там 300 кубічних метрів газу в січні, то він не має сплатити за 300 кубічних метрів газу за розподіл цього газу. Перейшовши на систему з 1/12, ми весь загальний обсяг ділимо пропорційно, і ціна стає кожного місяця менше, ну, тому що літом немає такого величезного об'єму споживання. Що інше додало можливість такого розподілу, це те, що з 1 травня люди зможуть вільно обирати собі постачальника, ринок газу буде, і ви розумієте, якщо є ринкова вартість, то завжди хтось намагається продати дешевше. І вже споживачі зможуть обирати, яка саме компанія буде постачальником цього блакитного палива. Так би мовити, у цієї монополії, яка, можливо, була нав'язана, вже більше не існуватиме. Залишиться фіксована і, я сподіваюся, дуже прозора і зрозуміла ціна за утримання наших мереж, за всі ті роботи, які виконуються протягом року, з мережам більше 40 років. За цей час, на жаль, вже вони потребуються більше і більше уваги для того, щоб залишатися в безпечному стані. Тому після 1 травня люди... Звикши, вже зрозумівши про те, що платіжок буде дві, є чітка і зрозуміла платіжка ВАТ «Кіровоградгазу» за розподіл,
Інша платіжка буде, це, як ви казали, ціна на газ. Вона може бути різна. Але коли є декілька пропозицій, людина може обирати ту, яка найдешевша. Саме для себе. Я зараз, можливо, запитаю, що смішне або не дуже розумне, але все ж таки хочу уточнити. Стосовно цього розподілу. Як відбувається прорахунок розподілу? Ну, тобто, і те, що я читала, і те, що кажуть про, ну, умовно, у нас там є дві платіжки за використаний, і там за його поставку умовне, ну, транспортування. Як це можна прорахувати? Ви ж не сантиметром трубу міряєте стосовно там, як від вас до моєї квартири. Ви задаєте питання, на яке, хоч я сплачую платіжки, але на це питання з початку року я відповідав вже дуже-дуже багато разів. Це насправді я спробую дати вам розуміння, як це відбувається. В попередньому році, коли цієї системи не існувало, було прораховано обсяг спожитого газу. Газовий рік, він не відповідає календарному. Газовий рік починається 1 жовтня і закінчується наприкінці вересня. Взяли всю суму спожитих кубів газу, поділили пропорційно на 12 місяців. І в цей обсяг газу помножив на тариф 1 гривню 2 копійки. Це і є замовленою потужністю, це і є плата умовна за розподіл газу. Тобто людина сьогодні може використовувати більший обсяг, але платити по тому, як було в минулому році. В наступному році відбудеться все те ж саме. Знов обсяг спожитого газу в теперішньому році буде поділений на 12 частів, і люди будуть сплачувати кожного місяця одну з цих часток. Іншими словами, можна сказати, що те, що ми споживаємо в цьому році, за розподіл цих об'ємів ми будемо платити пропорційно з відстрочкою на рік. В наступному році ці самі об'єми будуть знаходитися при формуванні платіжок. Інша ситуація виникає з тими людьми, які не споживали газ, або є абонентами, які тільки почали споживати газ. Як їм прораховувати? Дуже багато обурення викликало те, що їм було нараховано обсяги згідно кодексу. Там є певні категорії, що саме знаходиться в людини в домоволодінні, і вони дуже часто були більше за фактичні. Там люди, які не споживали газ, отримували платіжки і по 200, і по 300 гривень. 6 березня, до речі, дуже на минулому тижні, НКРЕ оголосила постанову, опублікувала на сайті, і суттєво перерахувала платіжки, суттєво перерахувала тарифи для тих абонентів, які не споживали. Нульове споживання було в попередньому році, минулому році. І тих, які приєднались до мережі менше 9 місяців. Зменшення платіжок складає від 5 до 40%. Наприклад, якщо була лише газова плита у квартирі, була платіжка 6,5 гривень, то зараз вона буде складати 3 гривні 30 копійок. Там всі ж ті ж категорії збереглися, і загальне зменшення відбулося. Це, можливо, якось зменшить обурення людей. Стосовно загального зменшення, я розумію про... Дякую, що пояснили. Розумію, що розподіл відбувся, але все ж, якщо сумувати ці дві платіжки, то ціна все ж на трошечки виходить, але більшою. Тобто, чи не приховане це збільшення відбувається? Більшою від чого? Більшою від просто того, що ми платили раніше за газ. Ну, раніше ціна газу була більшою, це по-перше, і в минулому році платіжки за ті ж самі місяці вони були більшими. Зараз суттєво знизилася ціна на газ. І в тих платіжках, можливо, не всі знають, не всі бачили, але розподіл був включений в вартість газу. Він складав 630 гривень за 1000 кубометрів без ПДВ. З ПДВ це було приблизно 75 копійок за кубічний метр. Так, сьогодні ця ціна складає, тариф складає гривну 2 копійки. Відбулось здорожчання на 27 копійок. Але зараз в цьому тарифі вже більш детально обраховані наші витрати, наша інвест-програма і ті напрямки, які ми маємо фінансувати і покращувати в компанії. Для того, щоб і надалі на тому ж рівні, а можливо і на кращому, це вже моя персональна задача, здійснювати ці послуги, надавати ці послуги. Я не можу вплинути ні на вартість послуг, які надає мені поважна компанія, яку представляє пан Олег, пан Роман, пан Сергій, тому що вони теж мають певну нормовану регламентацію відповідними затвердженими Національною комісією тарифами на ті послуги і вартість того, що вони постачають для потреб уже нашого підприємства. Так от,
стосовно тепер, що ми можемо і яким чином складається наш зависокий тариф, теж такими не дуже деталізуючи, але ж загальними цифрами. В структурі нашого тарифу, зависокого тарифу, який викликає масу питань і обговорень, 70% – це складає ціна газу і його розподіл. В межах 11% – це наші затрати на заробітну плату працівників. І потім далі йдуть, як кажуть, вже далі витрати електричної енергії, ну і всіляких інших виробничих потреб, які нам необхідні для здійснення нашої господарської діяльності. А тому всі питання, коли виникають у нас пов'язані з чому з такий зависокий тариф, наскільки це усвідомлюється і розуміється нашими абонентами, що це все ж таки основна ціноутворююча величина – це вартість газу. Так як тільки-но детально повів про динаміку формування ціни на газ, і його ціну, і формування тарифів на його розподіл, точно так же ми зараз, діючи в рамках постанови номер 1082 від грудня місяця минулого року, уряд своєю постановою поклав на нас обов'язок робити щомісячно перерахунок вартості наших послуг, враховуючи вартість самого газу. Що і фактично, починаючи з січня місяця, ми почали здійснювати і робити перерахунок вартості, щомісячної вартості наших послуг в залежності від вартості газу. Єдине, що ну, тут можна лише, як кажуть, поспівчувати нам, але я думаю, що я цього не дочекаюся. Єдине, що уряд не передбачив тому, що от відбулося коригування і збільшення в сторону збільшення вартість розподілу газу тієї компанії, яку очолює пан Сергій. Це на майже 380 гривень, здається, збільшилась вартість розподілу. Але ми не маємо права зараз скоригувати на цю величину. Так от, виходячи з того, що у січні була одна ціна газу, в лютому інша. Ми, відповідно, також робили коригування. Щоб було зрозуміло нашим слухачам і глядачам, що в рамках цієї постанови ми коригуємо виключно по двом складовим. Це вартість газу і температурний показник, середньодобовий температурний показник за період нарахування нашої послуги. І ось таким чином у січні місяці ця вартість наших послуг для абонентів, чиї будинки не облаштовані приладами обліку, склала 44 гривні. У лютому місяці це 40 гривень 40 копійок. Теж начебто... Тобто коригування в даному випадку це не підвищення, тому що я вас уважно слухала, я думаю, ви так говорите про коригування тарифу, це так. Ви так коректніше підвищення маєте на увазі. Ну, розумію, якщо що не базовий завжди, тариф так? 55 гривень, то якщо ми 40 гривень у лютому і 44 гривні в січні нарахували, то самі розумієте, що такі ж є. Так, скажімо, відчутне, наскільки, як кажуть, люди можуть бути вдоволені цим пониженням, але маємо те, що маємо. Ми теж боремось за мінімізацію наших постійних виробничих затрат, ті, які, на жаль, також великі і шалені. Тому що утримувати в належному технічному стані теплові мережі, які мають уже понад два терміни їх експлуатації, їх зношеність, їх ну, вкрай незадовільний стан. І тут я абсолютно, як колегу розумію, пана Романа, він зараз також, його підприємство здійснює багато робіт, ви це бачите всі, по заміні трубопроводів по місту. Ті ж самі проблеми і у нас. Ми несемо шалені витрати на виконання цих аварійно-відновлюваних робіт. Ми руйнуємо існуюче дорожнє покриття, прибудинкові території. Ми несемо шалені витрати на подальший благоустрій, відновлення цих пошкоджених ділянок. Це все накладається і формує наші ті величезні затрати, які ми несемо. Стосовно витрат я зрозуміла, а стосовно надходжень, ну, точніше, зараз я уточню, на що йдуть гроші споживачів?
Ну, тобто, як ми можемо проаналізувати вплив сплачуваності або несплачуваності тарифів? Ну, то умовно, що буде, якщо перестати платити комуналку взагалі? Зрозуміло, що рано чи пізно нам просто відключать послуги, але як це вплине на вашу систему? Ну, от, наприклад, у вас, у підприємства, я так розумію, 140 мільйонів гривень боргу вам винні споживачі, які є боржниками. От як це впливає? Якби ці борги були виплачені. Чи могли б ви, не знаю, відремонтувати більше труб або виплатити зарплатні, які там, я знаю, що з цим також є нюанси? Ну, скажімо так, як то кажуть, як в одному анекдоті, то умовно ми багаті. Ми маємо 140 мільйонів заборговані нам плати за надані послуги. Це напряму впливає? Це не то, що напряму, це просто катастрофічно впливає на наші на наше життя, на нашу роботу. Тобто підприємство фактично отримує з кожної гривні, яку сплачує наш споживач, в середньому, скажімо так, умовно називаємо 25%. І ось на ці 25% я маю покрити усі свої виробничі затрати і виплатити заробітну платню. На жаль, виходячи із тої проблеми, яку тільки ми на початку обговорювали, про те, що затрати і об'єми споживання, і реалізація мають абсолютний перекос. І я маю негативний, скажімо так, результат від того, що те, що мені залишилось розпорядження як у підприємства, щоб покрити свої постійні виробничі витрати. Я йду з постійним мінусом. Це, на жаль, знову ж таки пов'язано з тим, що я говорив на початку, що вартість послуг зависока, виходячи з цієї ситуації, яка є, а оплачує цю вартість загально. Дуже малий відсоток споживачів. Стосовно боргів. Левова частка цього боргу нами успадкована від колишнього орендаря, який орендував більшу частину, дві третини від тої потужності виробничої, яку на сьогоднішній день має наше підприємство. Дочірнє підприємство «Кіровоград Тепло», ТОВ «Цінтивинга», скажімо так. Вони нам залишили в спадок 77 мільйонів боргу від своїх споживачів. І залишили 255 мільйонів боргу перед НАК «Нафтогаз України». Так, відповідно до рішення сесії міської ради, нам ці борги передані. І зараз вони лежать величезним тягарем на ми могли спостерігати цю історію ЗМІ. Я розумію, що воно вам наболіло безпосередньо, але що робити споживачам? Це вже не до вас питання, оскільки у нас залишається, ну, не до вас конкретно, у нас залишається вже не так багато часу. Я б хотіла так на завершення поставити запитання до всіх. Буду вдячна, якщо ви всі коротко, але долучитеся. Ми дуже багато говоримо про фактори, які впливають, про чинники, які впливають на саму ціну. Ми говоримо про розділення структур і створення ринку. В принципі, по факту у будь-якій галузі, але кожній тут представлених. Але по факту у мене, як у споживача, досі немає вибору. Тобто я не можу відмовитися від ваших послуг і знайти когось іншого, заключити з ним контракт і споживати, брати необхідні мені послуги десь деінде. То чи є, власне, в Україні ринок електроенергії, газу, зокрема? Умовно кажучи, хто ваші конкуренти? І коли вони з'являться? Давайте, наприклад, ви. Давайте, наприклад, я і скажу, що ринок газу в Україні є, він буде для юридичних осіб вже, а з 1 травня це буде ринок газу для звичайних мешканців області, для абонентів, які споживають персонально на власних газ, до власних потреб до помешкань. Він буде з 1 травня. Чекаємо. Ваша черга. По електроенергії теж аналогічно, як і на газовому ринку, для юридичного сектора конкуренция есть, есть множество поставщиков. На самом деле, когда мы Облэнерго до 1 января 2019 года, это одна была компания, да, монополист абсолютно вот на рынке электроэнергии, когда разделилась и выделился из нее из структуры поставщик, то есть вот наша компания, Кировоградская областная энергоснабжающая компания, то фактически, с одной стороны, мы как бы правоприемники этих отношений, с другой стороны, за вот этот год, фактически за 2019 год, мы поменялись. Мы действительно стали работать на конкурентном рынке,
И для юрси, вот юрсектор, они это почувствовали, то есть они могут выбирать. Мы там другие услуги сейчас внедряем, помимо поставки электроэнергии. Для населения действительно пока нету возможности. Ну, возможность, в принципе, теоретически это всегда есть. Вопрос в другом, чтобы ни один поставщик, с учетом того, что реальная цена за электроэнергию намного выше, ни один поставщик, кроме нас, потому что мы являемся единственным поставщиком универсальных услуг в плане электроэнергии в области, не поставит электроэнергию населению по цене 90 копеек и гривна 60, 68. Потому что эта цена датируется, и только мы можем это сделать. По вот этой дешевой цене. Ну, дешевая, угу. Да? Поэтому можно выбирать. Вопрос только, что невыгодно. Типу, можете обирати, але дешевше, да, все рівно не буде. Вопрос, когда вырастет, когда цена сравняется по населению с юридическим сектором, тогда это станет ну, и экономически обоснованно, и экономически выгодно. Ну, мы со своей стороны готовимся, чтобы мы были той компанией, с которой бы люди, мешканцы нашего міста и нашей области хотіли співпрацювати и хотіли купувати електричну енергію і не тільки. Поэтому я зрозуміла, дякую. Дякую вам за розмову. Не те, щоб після цієї програми я із задоволенням сплачувала комуналку, але принаймні я тепер розумітиму, що відбувається. Сподіваюсь, глядачам, власне, також було корисно дізнатися нову інформацію, а гостей принагідно вітаю з професійним святом 15 березня, День працівників житлово-комунального господарства. Тож, друзі, дякую вам за те, що приділили нам час у передсвятковий період. І це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звуть Дарина Романська, і до зустрічі рівно за тиждень в ефірі.